Дорогі учні, шановні батьки, шановні вчителі, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. На превеликий жаль, подвір'я нашої школи сьогодні пустинне, порожнє, тому що ви навчаєтесь сьогодні дистанційно. Але я вірю, що наші Збройні Сили України відвоюють нашу рідну землю. Дорогі випускники, сьогодні, 27 травня 2022 року, для вас пролунав останній шкільний дзвоник в нашій Кременчуцькій гімназії номер 16. Позаду вас залишилося щасливе, безтурботне дитинство. А зараз я звертаюся до вас, шановні учні 9 класу. Невеличкий екскурс в історію. Пригадайте, як 1 вересня 2013 року ви зі своїми батьками, ось такі маленькі, вперше зайшли до кабінету номер 5 нашої Кременчуцької, тоді ще була школа номер 16. А на порозі вас зустріла вчитель Буданова Наталія Сергіївна. Ваш клас, кабінет номер 5. В цьому кабінеті ви навчалися протягом 4 років. Правда, в 2 класі до вас прийшла нова вчитель Алла Володимирівна Підорина. А зараз я звертаюсь до вас, шановні учні 9 класу. Пригадайте ви, як 1 вересня 2013 року ви вперше завітали малесенькими зі своїми батьками до нас в Кременчуцьку школу номер 16. Ось ваш кабінет номер 2, де зустріла вас досвідчена, красива, талановита вчитель Клименко Олена Степанівна. І ось у цьому кабінеті номер 2. Ви навчалися протягом 1, 2, 3 і 4 класу. І ось сьогодні ви випускники Кременчуцької гімназії номер 16. Я вірю, що ви реалізуєте свої здібності, свої таланти, побудуєте власну успішну долю. Будете патріотами своєї долі, будете патріотами нашої держави України. Бажаю вам впевненості у ваших силах, невичерпного завзяття і здійснення ваших мрій. А зараз ми знаходимося в фізичному кабінеті нашої гімназії. В цьому кабінеті ми з вами проводили уроки фізики. Ви неперевершені. Кременчуцька гімназія номер 16 – це ваша альма-матер, що в перекладі означає мати-годувальниця, а в переносному значенні – це заклад, де ви навчалися, виховувалися. Не забувайте нашу школу, не забувайте свою школу – Кременчуцьку гімназію номер 16. Нехай Господь посилає вам щодня промені добра і щастя. Нехай ваші душі будуть чистими, мов роса, а серця ваші осяяні любов'ю. Це син мій улюблений, що його я подобав. А ще я хочу подякувати нашим батькам, нашим вчителям, моїм колегам. Ви вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання, і свій великий досвід. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали вам, шановні учні, пізнавати світ, прищеплювати найвищі моральні цінності. Щастя всім вам,
добра, здоров'я, успіхів і мирного неба над головою. З любов'ю і повагою до вас, Олексій Довбня, директор Кременчуцької гімназії номер 16. Пока-пока! 16-та гімназія – це Кременчук. Кременчук – це Україна. Україна – це Європа. 16-та гімназія – це Європа. 16-та школа!